Кабінет міністрів України встановив єдину ціну на газ для населення на рівні 6879 гривень за 1000 кубометрів та підвищив вартість послуги теплопостачання на 60%. Глава уряду Володимир Гройсман підкреслив, що дане рішення дозволить скасувати всі існуючі раніше схеми, які дозволяли заробляти на різниці в ціні на паливо. Він уточнив, що ця ціна буде єдиною для побутових споживачів і переглядатися не буде, оскільки відповідає ринковому рівню вартості палива. Раніше пільгова ціна на газ для абонентів, що використовують газ для опалення житла, становила з 1 жовтня 2015 року по 1 квітня 2016 року 3600 гривень за 1000 кубометрів, за умови використання в цей період не більше 1200 кубометрів газу. З 1 квітня ціна для населення підвищилася до 7189 гривень за 1000 кубометрів. Тож зараз для побутових споживачів роздрібна ціна зменшується з 7189 гривень за кубометр до 6879 гривень. З 1 травня вартість теплової енергії для населення збільшується на 60% до 1041 гривні за гігакалорію з 652 гривень за гігакалорію. Про це йдеться в повідомленні Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Перші концерти у органній залі обласної філармонії відбулися вже у вересні. Про це повідомив голова Харківської облдержадміністрації Ігор Райнін. Сьогодні він ознайомився з ходом робіт з реконструкції цього закладу. Наразі будівельники завершили всі загальнобудівельні та підготовчі роботи в органній залі філармонії. На черзі встановлення органу і глядацьких крісел. Монтаж і налаштування цього інструменту робитимуть фахівці фірми-виробника, які планують приїхати до першої столиці 17 травня. Реконструкція філармонії почалась у 2005 году. Она происходила с разными темпами, и на определенном этапе реконструкция даже была приостановлена. В прошлом году мы четко сказали относительно того, что это приоритет. Филармония должна быть в таком культурном центре, как город Харьков, в культурном центре Украины. По-другому это абсолютно неправильно. И работы возобновились. Мы добились финансирования, мы добились возобновления работ. И сегодня говорим о том, что первый пусковой комплекс Харьковской областной филармонии, а речь идет об органном зале, к дню города буде підготовлено. Тож у вересні, каже Ігор Райнін, харків'яни зможуть завітати до органної зали філармонії, яка вміщуватиме 500 глядачів, і послухати звучання органу. До вересня фахівці також обіцяють завершити роботи з благоустрою території біля нового органного залу. Нагадаємо, роботи з реконструкції обласної філармонії розпочались 2005 року. Окрім зведення нового органного залу, у планах нові гримерні, зона кулуарів і фоє, кафе, буфети. Через брак коштів будівельні роботи кілька разів зупинялися. Їх змогли відновити восени 2015 року, після того, як після звернення обласної влади були виділені кошти з держскарбниці. Українці стали більше ходити до театру. Як змінився український глядач та актори після Революції Гідності? На ці та інші теми розмовляли гості програми «Персона» – акторки Київського академічного молодого театру Рима Зюбіна та Наталя Васько, які приїхали до Харкова зі спектаклем «Дядя Ваня» за твором Чехова. За словами акторок, зараз українці стали більше ходити до театру. Наразі на виставах – аншлаги. Іноді доводиться ставити стільці в проходах, щоб задовольнити всіх охочих потрапити до театру. Говорять Рима Зюбіна та Наталя Васько. Це, на думку актрис, говорить про те, що люди шукають способи відволіктися від буденності, від проблем, особливо зараз, коли скрізь по телебаченню інформація про війну. Театр став, може, дійсно тим острівцем, коли ти вимикаєш вдома, ти все одно вимикаєш телевізор. Нон-стоп ідуть ці новини. Вони від України до Сирії, ти всьому живеш, там теракти, там смерті, там вбивства. Ти не можеш бути осторонь всього. Людина потребує чогось прекрасного. А вихід в театр – це вже місія. Ти готуєшся, ти одягаєшся, ти їдеш, ти заходиш в цей театр. Що б там не було, навіть якщо це там чорна комедія з цього ж життя. Але це все одно трішечки подалі від тебе. Воно там, за рампою. І забутися на якийсь період, відключити свій мобільний телефон і не знати, що відбувається хоча б 2 години в іншому просторі. От, ну, на підвіконнях сидять, додаткові стільчики ставляться вже десь там. В якійсь мірі це релакс. Людям потрібно вдихнути якесь інше повітря для того, щоб, напевно, набратися сил, відновитися і далі продовжувати боротьбу. Акторки говорять, що зараз багато українських акторів відмовляються від роботи з російськими режисерами через агресію з боку Росії. А якщо і працюють, то дуже вибірково.